Торговельні мережі, що працюють в Одесі та області, не відчувають нестачі в продуктах харчування. Їхні склади заповнені. Про це повідомили в Одеській обласній держадміністрації. Так, щоденний запас хлібу тільки у великих торговельних мережах становить понад 160 тисяч буханок, борошна – 400 тонн, гречаної і рисової круп – 550 тонн, макаронних виробів – понад 600 тисяч тонн. В обладміністрації запевняють, що через карантин виник ажіотажний попит на деякі товари, але зараз приводів для паніки немає. Сільськогосподарські підприємства і харчова промисловість області працюють у звичайному режимі і накопичили чималі запаси.